Правознавство – це суспільна наука. Її вивчають у школах. І цей предмет є дуже корисним, адже допомагає відстоювати свою позицію в різних життєвих обставинах. Нещодавно в багатопрофільній гімназії Покровська відбулася вікторина «Правничі ігри-2019». У ній взяли участь знавці права з різних шкіл. Сьогодні ми проводимо міську гру інтелектуалів «Кращий правознавець» з метою розвитку правової культури учнівської молоді, підвищення рівня правових знань та уміння їх застосовувати на практиці. Ви будете доводити, що ви талановиті, розумні та азартні на брейн-ринзі. І нехай переможе найсильніший! Ми діти Феміди, ми хочемо все знати, все вивчати і всюди перемагати! Україно, мати, ми твої сини, обіцяємо щиро право берегти! Захід був проведений в рамках Всеукраїнського тижня права в ракурсі інтелектуально-розважальних ігор під назвою «Правничі ігри» для учнів загальноосвітньої школи міста Покровська. В заході прийняли участь 6 команд з різних школ міста для того, щоб підвищити свій рівень обізнаності з правової тематики. Підготовка до вікторини була тривалою. Учні багато часу провели з підручниками та старанно вивчали закони, права та обов'язки громадян, державний устрій та багато іншого. Я оцінюю себе достатньо високо. Я вважаю, що суперники були дуже сильними, та мені було приємно позмагатися з ними. Мені дуже сподобалося працювати в команді, адже ми проявили всі свої старання та уміння, коли ми скомпонували усі свої знання. Ми, мабуть, відповіли на більшість запитань правильно та очікуємо результатів. Ми вважаємо, що наша команда найкраща, тому що ми дуже старанно готувалися і ми сподіваємося на перемогу. А чи важко було готуватись? Так, важко, але мені це подобалось, тому я з легкістю запам'ятав майже усе. Як проходила підготовка? Підготовка? Ну, я сидів і читав. І запам'ятав щось. Наскільки оцінюєш свій рівень знань? Ну, я людина не горда. 6 із 10. Вікторина складалась із 3 турів. Кожен наступний був на рівень складніше попереднього. І саме це зробило захід ще більш цікавим. Ким і коли була ухвалена Конституція Незалежної України? Увага, час пішов. Хто ж відповів на це питання, візьмайте руки наші помічники і заберуть у вас карту і дадуть на стол журі. Отже, увага, правильна відповідь. 28 червня 1996 року Верховною Радою України. Що сподобалось найбільше? Найбільше сподобалось участвувати у цьому брейн-рінзі. Були цікаві питання, на які треба було б розсуждати та подумати, і було цікаво відповідати. Найскладнішим для нашої команди був 3-й тур, але все було цікаво, ми дізналися щось нове. Мені цікаво цим займатися, тому що у майбутньому я хочу пов'язати своє життя з юридичною фаховою спеціальністю. І мені здається, це надзвичайно цікаво розуміти. І, мабуть, якщо ти розумієш, ти юридично грамотна людина, ти зможеш вирішувати питання та допомагати нашій країні. Визначали переможця за сумою набраних балів. А поки члени журі рахували, правознавців розважали пісенними номерами. Можу оцінити, що рівень знань багатий. Учні намагалися більш правильно відповідати, як прописано в документах, нормативно-правових актах. Деякі навіть вказували статті. Відповідь так, забороняє. Це стаття 17 Конституції України. 3-є місце посіла команда школи номер 9. 2-е – учні загальноосвітньої школи номер 2. А от 1-є місце підкорилося команді 3-ї школи. Найерудованіша команда загальноосвітньої школи номер 3. Як
вважаю, як чому вдалося вибороти перше місце? За допомогою магії і трошки всідчивості. Вітаємо переможців вікторини і бажаємо завжди використовувати свої знання з користю для суспільства.